Ау, мені вже у гутта дзвонить. Що си сю вже перенесло? Ало! Привіт, ти де пропала? Нич не розумію, не дзвониш мені? Так а що ти не дзвониш? Не розумію. Так я ти за що не дзвоню? Я це так нервожу, машина мені все поламала, ні на манікюр, ні на фітнес не пити, щось і кавоварка поламала, тепер мушу йти на каві, десь у барі пити. Йой, Ержі, я тебе прошу, зато тобі проблема. В нас ці ночі свиня на дві ноги не ставала, мали ми її зарубати. Що таким тушонка ще начинила? Лопо, свині! Йой, кілька раз ти Маріко не позвоню вічно, за ту худобу лиш говорить. Казаном ти не вдавайся за Івана. Тепер ж така селянка стала, що то де. Хоть на заробітку ходить, то твій лінтяй. Не з'їдання за заробітку, ніч так нам все згуд не везе. Що ся віза не вчинила, що ся з коронавірус, так ся нервозу, не можу ти місця знайти. Гроші не є, а прокормити мене треба. Твої проблеми мені вже в печунках, чесно. От у мене проблеми, я розумію, зараз собі, а я ще не знаю, куди пойду їсти. Чи то чикен хатчик, чи не піцу. Я подумаю, зараз буду сись кави та рішу, що робити далі. Йоу, Іване, з Тімберко говорю, ні? Йоу, біжу, коротше, потрібно йти гнуй перемітувати, далі зі созвонами.